зокрема, аспектів. Пані Марино, тут варто починати з того, що вибори мається на увазі на територіях контрольованих ЗСУ Луганських і Донецьких областей, на мою думку, взагалі не можна проводити по низці причин. Йдеться не про 18 цих територіальних виборчих дільниць. Я наразі говорю про всі території, контрольовані ЗСУ. Я поясню, чому. Перше, не проведена так звана дерусифікація. Ті території фактично є, і представницькі органи влади в них представлені особами, які чи то співпрацювали, чи то латентні мають настрої по відношенню, власне, до окупаційних адміністрацій Луганських, Донецьких областей. Мається на увазі так званих ЛНР, ДНР. Яскраві приклади – це висування на посаду мера Слов'янська-Штепи і в Луганській області колишнього народного депутата від партії регіону Володимира Струка, якого у 2014 році звинувачували у власне фінансуванні незаконних збройних формувань і створенні перших загонів, які склали кістяк так званої народної армії ЛНР. Як же бути з конституцією? Пане Марино, до тих пір, поки не прийнятий цей закон про дерусифікацію і не прийнятий закон про колаборацію, який не дозволить висувати і бути обраним подібним особам, жодні вибори на тих територіях проводити не можна. Третє. Наразі і в Луганській, і Донецьких областях є військові цивільні адміністрації. Ось, за якими останні слова? Абсолютно точно. І відповідно, якщо проводяться вибори в цих територіальних громадах, створюється паралельна гілка влади, що наразі і відбувається і в Луганській, і в Донецькій області. Ми зараз коли ми говоримо розберемся. Про права виборців, наразі ми можемо говорити про те, що два великі міста обласного підпорядкування, в тому числі столиця Луганської області, Сєвєродонецьк, 5 років були фактично паралізовані саме через бездіяльність місцевих органів влади. 6 пане разів Дмитро. Знімали мера, 6 разів його судом поновлювали. Все. Час завершився, але я би хотіла, щоб ви все-таки відповіли на запитання, як тоді бути з конституційним правом тих громадян? Воно не порушено абсолютно, я ще раз повторюю, вибори не можна проводити, бо є власне військово-цивільні адміністрації, їх треба проводити на всіх територіях контрольованих ЗСУ Луганських, почула. Донецьких областей. Для мене це було принципово інше, це розуміти дурня. Тут вашу позицію. Панове, зараз перехай